Не відпустили під домашній арешт. Окупаційний Верховний суд в Криму відхилив апеляцію тяжкохворого політбранця Едема Бекірова. Окупанти вирішили і надалі тримати чоловіка у Сімферопольському СІЗО. Засідання відбулося у відкритому режимі, однак Едем Бекіров був на зв'язку скайпом. Він сподівався, що суд врахує його тяжкий стан здоров'я і змінить запобіжний захід. Ми предоставили суду и решений Европейского суда по 39-й о неотложных мерах. Да, в материалах дела мы предоставили все документы подтверждающие. Надеялся, вернее, на какое-то чудо, но, к сожалению, этого чуда не состоялось. Мы все надеялись, что все-таки нас услышат и все-таки изменят ему меры пресечения на домашний арест. Кримського татарина Едема Бекірова окупанти затримали торік у грудні на адмінмежі з окупованим Кримом, куди він їхав, щоб навідати стареньку матір. Едем Бекіров – інвалід першої групи, в нього тяжка хвороба серця, цукровий діабет та ампутована нога з раною, що не гоїться на місці ампутації. Окупанти звинувачують його в організації схованки з вибухівкою на півострові. Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію перевести бранця в цивільну лікарню, однак окупанти це рішення ігнорують.